19 по 21 червня хмара дрібнодисперсного пилу, що летів з Полтавського та Єристівського ГЗК, трималась над Горішніми Плавнями та Кременчуком. Містяни на власні очі бачили пил, що стійко тримався у повітрі, і дихали ним. Особливо це відчувалось в Горішніх Плавнях поруч із кар'єрами. Коли захиститися ніяк, єдиний вихід – не виходити із дому, говорять мешканці. Я не виходжу із дому так. Ми не гуляли, ми просто вдома були, ми виходили дуже пізно вечором. Вчора, коли я в аптеку ходила по Леніна 23, то було, чувствувалось, що якийсь смог. В ці дні я пересиділа вдома, тому повезло. Екологи зазначають, щоб не допустити розповсюдження небезпечного пилу, хвостосховища біля кар'єрів необхідно поливати водою. Очевидно, що керівництво Полтавського та Єристівського ГЗК такої команди не дали. А отже, вітер підняв у повітря небезпечні речовини з кар'єрів. Дрібнодисперсний пил – це забруднювач повітря, частки якого потрапляють в дихальну систему людини. Розміри яких менше 10 мікрон, які не відразу осідають на землю, а залишаються ще в повітрі. Їх розмір дозволяє їм проходити крізь фізіологічні наші фільтри і потрапляти безпосередньо у легені. У легенях вони всмоктуються в кров, через що осідають на стінках судин, вони звужуються і це заважає нормальній циркуляції. Медики ж б'ють на сполох. Підступний дрібнодисперсний пил може спричиняти не лише запалення в дихальній системі та провокувати бактеріальні зараження. Він може викликати важкі хронічні захворювання та навіть онкологію. В конечном итоге приводит к формированию хронических обструктивных заболеваний легких. Это пыль создает условия для того, чтобы происходило вторичное инфицирование. И, соответственно, могут возникать такие заболевания, как обычно, воспалительные процессы по типу пульмонии, так и специфические процессы по типу туберкулезных изменений в легких. Крім цього, частки пилу можуть бути провідниками токсичних речовин, яких на кар'єрах, вочевидь, достатньо. Це і бензоли, і сполуки вуглекислоти, які при потраплянні у кровообіг отруюють увесь організм. Токсическое поражение на весь организм, в том числе приводящее к различным таким заболеваниям, как панкреатитам, приводящее к проявлениям со стороны желудочно-кишечного тракта, как язвенная болезнь, и в том числе онкологические процессы других органах, не только в органах дыхания. Токсическая пыль может поражать не только органы дыхания, но может и кожу, и слизистый глаз, и верхние дыхательные пути со стороны лор-органов. Соответственно, заболевания, в том числе онкологические, и вышеперечисленных локализаций. Чому ж на кар'єрах не вжили заходів, щоб убезпечити мешканців регіону, питання відкрите. Вочевидь, бізнес-інтереси важливіші за здоров'я людей. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.